Здоров'я. На суд буду. На суд. Алло, всім привіт, друзі. Ну що, за 10-12. Іду на суд, зареєструюсь, подивлюся. Ну що можу сказати? Зараз я під судом знаходжусь. Суд у нас з чорними лісорубами, з доларовими мільйонерами з Колівщини, це Савський Галсиліс. Директором Павловим, заступником Сазанським і їхніми чорними лісорубами. Що хочу вам сказати? Що сьогодні бачу під судом? Сьогодні під судом немає тітушні їхньої, немає поліції, немає нічого. Так що поки що все спокійно. І бачимо, що поки що все добре. Добре. Здорово. Так що отака ситуація сьогодні. Так. Немає. Тут по справі Черніховського свідки прийшли. Запитання, так? Добре, дякую. Доброго дня. Доброго дня. Ти до кого? Я до кого, в мене суд. На 12 годину. Головуючий суддя? Головуючий з Колівського суду Брона. Ярослав чи Брона? Як він? Андрій Любомирович. Ваше прізвище? Явлик Володимир Іванович. Маєте документи щодо слідчої особи? Маю журналістське посвідчення, зараз секундочку. Будь ласка. Забрані речі, кольчі, рівчі, аз вибалачі. Немає. Нічого немає. Можу показати свої речі, свою сумку. Секундочку. Сьогодні у вас немає підмоги, як минулого разу. Поліції, дивлюся, нема пусто, хіба сині. О, мій знайомий, хороший. Чесно, то і реально. Якщо я, дай Бог, йду до влади, то буде обов'язково десь зберемо охоронятися. Ми, бачите, ми лояльні до всіх, бо ми знаємо, що таке закони. Прошу вас охоронити себе покликано. Дякую. Єдине, нам не виправило. Прошлий раз ви дуже гарно поступили, чого ви хотіли вас. Так. І ще це можна робити сьогодні, щоб ми не знали за кінок. Ми дуже просто це зробили. Зараз, я розумію. Але далі дії. Може, це не сьогодні треба зробити. Може, нас будуть навалити, що ви хотіли. Не буде на суд, не надо якісь змінення. Давайте так. Зараз я прийму в зірі. Я вас питаю, так. Я об'єднаю ваші правила. Скажіть мені, будь ласка, знаєте, що сьогодні... Ні, я скажу, давайте. Хочу сказати за рахунок маски. Дивіться, маска... Сьогодні це рекомендуючи рекомендація. І скажіть мені, будь ласка, чи ви мені рекомендуєте, чи ви мені вказуєте? Той раз. Я вам рекомендую. Значить, дякую. Але я прошу вас, все, що ви зрозуміли, роз'яснюю вам, чи є правила пропуску в судову установу. І інші питання, як дивиться влада, Кабмін і інші розпорядження, вони мають силу для нас однозначно. Я зрозумів. Громадяни мають право оскаржувати ті дії і приймати певні свої рішення. Але знову ж таки перед нами основна задача робити, виконувати свої обов'язки згідно тих приписів і норм, які ми керуємо. Все, я зрозумів. Скажіть мені, а ви знаєте, що ця норма Кабінету міністрів, вона сьогодні суперечить Конституції України статті 64? Я не можу це знати чи коментувати. Тобто це порушення сьогодні мене заставляють порушити Конституцію України статтю 64? Я нічого вас не заставляю. Добренько, скажіть мені, я зрозумів. Ви мене однозначно не впустите, і суд не відбудеться завдяки тому, що ви мене не впустили на суд. Ми розпоряджаємо, якщо ви не виконуєте до суду, ви маєте право прибути до суду. Так. Але якщо ви будете вчиняти порушення чинного законодавства і наші приписи, ми будемо мусити діяти згідно. Все, задійте. Зараз ви мене можете запустити в суд? Я зараз відмовляюся вашу рекомендацію. Є пошук охорони та пропуску. Добре. Зараз будемо виконувати дії, які ви маємо їх виконати. Дякую. Ви без питань. Ви добре, дякую. Я показати вам сумку, що в мене є. Дякую. Подягайте маску. Тобто ви не впускаєте мене? Ваш колега сказав, що якщо я не буду вчиняти ніяких дій протиправних, то, будь ласка, можна заходити. Вдіваєте маску. Ну, ми ж домовилися, що це рекомендація. Ну, з вами домовилися. Ще нема, казав, щоб я йшов на суд. Тобто ви мене не впускаєте і ви берете на себе відповідальність. Тобто, добре, тоді давайте по процедурі. Скажіть мені, хто ви є, представтеся і покажіть ваше посвідчення. Знаєте, чи буде, куди ж виїхав?
Так, давайте я прочитаю. Значить, це є ТУ служби судової охорони у Львівській області, серія ССО, номер 30217ЛВ, Шолупата Роман Миколайович. Жетон співробітника 02251. Маєте жетон? 2251. Дійсний до, я хотів би ще знати, до 27, дата видачі 27.04, а дійсний до 23.04. Добренько, то, пан Роман, ви категорично відмовляєтесь мене зараз запускати до суду, правильно я зрозумію? Я дію згідно поважень. А якщо я вам покажу Конституцію, статтю, у мене зараз є з собою книжечка, і вона суперечить статті Конституції, Конституції України, статті 64. Ви знаєте... Показуйте, будь ласка. Показую. Секундочку. Проходьте. І також є внутрішній наказ голови суду. Добре, ну це теж суперечка. Тобто ви не запускаєте людей, ви не запускаєте. Є правила про це люди, які хочуть прийти на суд. Суд не закритий, суд відкритий, і вони я хочу підтримати Володю і Антона. Вони прийшли підтримати, вони прийшли перевірити, вони дадуть вас журналісти. Ні, ми є просто громадяни України. Громадяни України. А це закритий суд якийсь? Ні, якщо зараз утишнемо. Прошу, я їх знаю, вони до мене, зараз у мене. Дивіться, стаття 64 Конституції України. Конституційні права і свободи людини і громадянина не можуть бути обмежені, крім випадків, передбачених Конституцією України. В умовах воєнного або надзвичайного стану можуть встановлюватися окремі обмежені права, так як зараз ви мені пропонуєте надіти маску і свобод, і зазначений строку дії цих обмежень. Тобто, зараз ви мене обмежуєте в тому, що зараз ви мене заставляєте надіти примусову маску. Скажіть мені, будь ласка, ця Конституція... Примусово, є правила пропуску? Будь ласка, ви мене. Скажіть. Якщо людина є учасником процесу, відмовляється. Ми тоді теж будемо діяти з іночинним законодавством. Діяти, я нічого не маю. Ми будемо вимушені викликати 102 і на вас доповісти, що людина перебуває в державній установі. Добре, без питань. З порушенням правил масочного режиму відмовляється одягати маску. Все, я зрозумів. Дивіться, я зараз перед вами одягаю маску, але мені зараз увага куди. Коти, я зараз знаю, що так, що робити. Все. Пропускаєте? Це ви вдягнули респіратор? Ні, це є засіб захисту. Реєструйтеся, будь ласка. Я вже зареєстрував. Заборонені предмети. Перепрошую. Я вже зареєстрував. Хто ви є? Чекайте, ми вже давно з вашими... Що, я маю пройти 4 кордони? Я перепрошую. Мене вже перевірили ваші співробітники. Хто ви є? Представтеся. Чому ви зараз мене не запускаєте? Ми порозмовляли з двома, ви є третій. Давайте я ще з четвертим порозмовляю. Тобто ви будете всі мене перевірити. Я перепрошую, правильно, ми ж з вами... Запитайте своїх працівників, чи вони мене зареєстрували. Зареєстрували, бачу, є. Все, я дякую. Ви мене пускаєте? Немає, мене вже запитали. Прошу проходити. Ну, бачите, ну, ви не ображайтеся, але мушу вчити куди. Дякую. Ну, десь так. Початок був цікавий. Так, ну що, друзі, поки що суд іще не розпочинається, там ще йде судове засідання. Як ви бачите, що хочу, давайте прокоментую. Значить, на дворі тітушок не було, не було Нацгвардії, не було Служби безпеки з тим бусом, де нас забирають. Антон, бачу, що ти написав, через 6 хвилин будеш, добре. Далі. Це значить спокійно. Значить, ми вже їх поставили на місце. Це є раз. Наступне. Приходжу в суд. Далі. Вони, як роботи, наодягніть маску. Один уже мене пропускав, другий не пропускає, Роман Шолопата. Каже, що він не пустить, є постанова і на тому крапка. Я йому прочитав статтю 64, де суперечить даній постанові. Він все одно відмовився. Я надягну маску. Ви бачите, яку. Якщо цирк створили, значить цирк будемо робити їм. Це засіб захисту. Наступне. Приходить третій поліцейський, ну, третя охорона. Все, знову мене заново перевіряти, заново то. Але культурно я йому пояснив, він пішов. Ну, десь так. Так що чекаємо, буде цікаво. Цікавий суд, цікаве все. Поки що не бачу я наших позивачів.
доларових мільйонерів, можливо, вже мільярдерів з Колівського району. Це директор Славського галсиліс Павло Віталій, заступник його наглий, такий самий, як вони наглі. І вони, це є Сезанський Руслан. Ну і далі ті всі вже маленькі мільйонери, це гривневі їхні лісоруби, чорні лісоруби, які їм виконують їхні незаконні вказівки, незаконні накази. Тобто вирубувати наші ліси. Ну, от десь так відбувається. Ну що, ми готові, ми на суд подали, подаємо дуже багато на сьогоднішній день клопотань. Зараз будемо знати, чи клопотання наші прийняті. Зараз будемо знати, чи є, чи наші заперечення, чи наш відвід, чи буде все. Тому що ми подали, поки що це був секретик. Повірте мені, тому що, якщо ви бачили ефір і всі це знають, сьогодні до мене дзвонять реально з Києва судді і кажуть, якщо подає фізична особа, вони вказувати юридичну структуру не мають права. А ми, на їхню думку, образили їх як працівників Славського галсиліс. Це вже суддя десь не мав права приймати таку заяву. Прийняв. Ну, прийняв, то будь, ну. Але на сьогоднішній день ми подали всі пояснення, ми подали всі клопотання, де роз'яснили, що дана позовна заява не підлягає вимогам. Повірте мені, тому що дані клопотання складають серйозні люди, і які сьогодні реально знають, що вони роблять. І ці всі клопотання – це є Вищої ради суддів. Тому що сьогодні мене підтримує, що Вища рада суддів України, що вищі органи влади, Верховна Рада, всі ГУНП, можна сказати. Тому що я сьогодні іду в правовому полі. Я сьогодні іду в рамках Конституції України. Так що я іду з законом. Я сьогодні не тільки іду з законом. Якщо хтось буде незаконно діяти, ви бачите, ми зразу пишемо заяву. Ну, сьогодні в нас це не була перепалка, просто я як громадянин України, я сьогодні на вході сказав, дана стаття, дана постанова, яку ви мене заставляєте, вони сказали, це рекомендація, але ми вас не пустимо. Значить, вони мене заставляли. Я питав, ви берете відповідальність за те, що суд не відбудеться через те, що безодягнуто його намордник? Ми відберемо, ми тоді змушені, вони там поліцію викликати, все. Я зараз, для того, щоб відбувся суд, я хочу, щоб відбувся суд, я дуже хочу. Я не хочу, щоб сказали мені, що зірвався суд через мене. Я одягну дану маску. І вона, це клоуна, це клоунада. Сьогодні клоуни керують світом, сьогодні клоуни дану постанову пропхали, і сьогодні я з них сміюся. А намордник надівати я не буду. Це тільки для того, щоб реально зайти в суд і бути в суді. І щоб не казали, що я зриваю суд. Ну, от десь так зараз. Зараз вже маємо годину, ну там бачу якийсь суд. Є добре, що суд продовжується, там другий передпередній, бо Антон Гура вже на під'їзді, дуже хоче приїхати. Він дуже злий на суддю, бо десь відвід не прийняли. Зараз Антон дуже злий. Ну, зараз будемо бачити, напевно, його вже в ефірі. Так що приєднуйтеся до Антона. І так що все продовжується. Ну, дивіться, вони вже дали задню. Ми бачимо, що тітушок немає, ми бачимо, що провокацій немає, ми бачимо, нікого немає. Ми перемогли. Перше, це ми встояли від першого удару. Ми встояли. А далі буде другий удар, третій, четвертий, далі вже ми будемо надавати удари. Якщо на нас йдуть з мечем, від меча погинуть. Інакше не буває. Тому що ми сьогодні йдемо в правовому полі. Ми сьогодні йдемо так, як пише Конституція України. Так що так, друзі, ну що, а за рахунок поки суд. Так, у нас вже є суддя. Антон, а що таке, є суд? А там ще нема, ще якісь другі суди. Да ладно, ми опаздуємо, що там за якісь затримості. Так, друзі, Антон вже приїхав, я як казав. Так, і Павло? Павло я не бачу. Чекайте, можливо, то наш суд? Я не знаю, бо бачу, що суддя про напишу. Так, посмотри, може, наш суд, бо наш суд ідіот. Давайте подивимо, ну, але чого нас не закликали? Не знаю. Але... А тут наш час, там, рівень, сьогоднішній, там, секретар нас закличе, бо... Щоб Рона пішов туди. Це точно, так? Так, це наша колись справа.
Зрозуміло. Добре, дякую. Ти поки без маски, так? Ні, з маскою, хто сказав, засоби захисту. А, не стандартно. Стандартно, так. Посмотрим. Посмотрим. Ну що, дивися, Антон, розказую тобі двома словами. Ми подали зараз клопотання, і дуже серйозне клопотання. На кого? До суду. Зараз суддя має розглянути. Ми подали заперечення, клопотання на призначення судової експертизи. Лізматична експертизу вони подали до Києва. Mm-hmm. Вони не мали права подавати на цю експертизу. Павло? Так, ну, вони всі позивачі подали на експертизу. Ми тут обґрунтували і подивимося, чи прийме суд дане клопотання. Mm-hmm. Перед тим ми подали троє. Якщо ти пам'ятаєш, відзив на позовну заяву. Да. Він ще нам не сказав, чи він прийняв. Зараз ми подивимося, чи була прийнята. А коли була подана заява? 06.07. Зразу 06.07. Що в прошлом місяці була подана заява? На відзив. На відзив. Все. Він має зараз зачитати. І, до речі, ми листами відправили всім позивачам і адвокату. Тобто всі сьогодні вже знають, що є відзив. Mm-hmm. Всі сьогодні знають, що є заперечення на клопотання судової експертизи. Mm-hmm. І я подав із Василитиним заяву про визначення нас людиною в державі України. Це цікаво. Чому я це подав? Антоне, хочу сказати всім. Значить, ми подали заяву про визначення людини, держава Україна. Для того, що якщо ми зараз оцей суд не буде в нашу користь, подамо... Ага, то той дзвонив, що передачу має передати. Угу. Добре. Значить, подаємо апеляцію, mm-hmm. не в нашу користь, подаємо касацію, не в нашу користь. Якщо перший суд інстанції прийме заяву і скаже, що ми є людина України, mm-hmm. ми подаємо вищу європейську раду, тобто європейський суд. Mm-hmm. Але має бути, що суддя прийняв клопотання по цій справі, що ми є людина. Це mm-hmm. дуже серйозно. Тобто після України є європейські суди. І ми маємо право подати європейський суд, але європейський суд громадянина України не приймає заяву. А людина в цілому світі є власником цілого світу. Mm-hmm. І ми вже стаємо як все, ну все. Маємо три клопотання. Mm-hmm. Все. Позвонив Василитин, що він подав клопотання про те, що він буде відсутній. Прийняли суд. А ми зараз будемо все знати. Все, чотири клопотання маємо. Ну от. Вот так вот. Теперь постоим, подождем. Суд уже опаздывает. Я так думал, что я опоздаю. А нет. 12.07. Еще что цікаво. За той месяц ми вже як провели свої слідчі розслідування про маєтки. Значить, реально є маєтки, дуже великі маєтки, мільйонні. І в Павлова, і в Сазанського. І в тих лісорубів, які на нас подали. Тобто їх шестеро. В них є свої котеджі. В них є свої рибальські, можна сказати, острови, я так би сказав, тобто гектари землі. В них є свої угіддя в лісі, де вони... Знаєш, де це все? Ну, це в Славській, він навколо Славської, так. І в них є бази відпочинку. Це у лісників, на секунду. Тобто у тих простих, які сьогодні на нас подали. В них є засоби, транспортні засоби за 56. Скажіть, будь ласка, Павлова, хто є, будь ласка, власники? Заходимо. Дякую, проходимо. Все, зараз. Так, а самого Павлова не було зайшло. Він тільки адвокат Павлова. Сідай там. Що будеш? Сідай там. Ближче. Да? Ну, тож. Добрий день. Значить, Павлов у нас історично спідав, тому що думаю, що будемо показувати його домик. Павлов, адвокат. Павлов. Та ви не інтересуєте, є деньги береш на адвоката. А ми спеціально для адвоката показуємо народу України, як треба відстоювати права і свободи нашої природи, тому що нам звідси жити в Україні, якщо такі, як Павло, будуть уничтожати наші території, то, до речі, ми перетримуємося просто бананами до республіки, тому що сьогодні буде все в прямому ефірі. О, Петро журналіст. Кстати, у нас трохи чесно не сторона, що є ще адвокат. Павло Спішат. Курор. Зайняти, Роман. Якщо ж хотіли, ми не пускали спочатку. Так. Посилаючись, що знову позбуду постанову. Так. Треба так, щоб додому було рівне. А що, говорив, що ми з Франції не приїхали? Тоша? Говорив, що ми приїхали з додому. Сто, але я? Ти? Ні. Охорона. Молодці, стрігли. Так, там нас смотрять. Молодці, стрігли. Тут адвокат, треба, щоб це все одно було.
Ні, ну я ж просто не адвокат колективно відповідає, да? А? Колективно. Ні, ну адвокат на той адвокат, що ще Павло, бо не можуть приходити. І ви не можете приїхати, адвокат у мене слово. Скажу, що є преса, що... Якщо ви мене мені зараз ну, не пропонуєте, а кажете обов'язково одягнути, ну тоді вже будемо розглядатися в прямому ефірі, що ви, бо вона є рекомендація. Ви відмовляєтесь одягнути? Ні, ви мені рекомендуєте. Я зараз одягну, якщо ви мені скажете, що я хочу, щоб ви вдягнули. Я вам заставити не можу. Я просто скажу, одягніть маску. І ви зі мною тут полемік не вступаєте. Ні, та чому полемика? І в мене ж є добре. Ви відмовляєтесь від того, щоб одягнути? Ні, я не відмовляюся. Просто я кажу, що вона суперечиться. Ні, ні, будь ласка. Добре, приводно. Тільки в тому, щоб не зривати суд. Щоб ви не покажете. Ні, я ж не можу сказати справу слухатися, зараз не оголошується справу слухатися. Судове засідання оголошується.
не точиться до засідання Угорщини. Це продовжено, розглядається справа за кодом. Павло Віталія Вікторовича Сазанського, Руслана Мироновича, Парика Василя Миколаївича, Парик Богдана Богдановича, Росифляк Петра Андрійовича, Квітів Василя Васильовича, Довоселитна Василя Васильовича, Яблука Володимира Івановича, Гура Антона Сергійовича, козаки честі, гідності, ділової репутації та стягнення моральної шкоди. Скоро засідання з'явився представник Кузевича Джохроман та відповідачі по справі П'ятих Володимир та Гура Антон. Інші учасники судові засідання не з'явилися. Фіксування судового засідання здійснюється за допомогою комп'ютерної програми або. Де у нас було від Василитина про питання щодо розгляду справи Дмитра Сухоса? Сьогодні поступають. А, ні. І відповідно, що Василя Васильовича Василитина поступало про питання. Слухати дану справу за його відсутності, мій відповідь 29.07.2021 року задовільнити у повному обсязі. Є. Не заперечуєте, щоб слухання справи? Не заперечуєте. Прошу стати на вашу сторону. По-перше, Романо Васильович, просимо відповідати, здійснює віддальну адвокатську діяльність на Одеському суді вулиці Радіїва 10, є на підставі ордерів і свідоцтва, які довищені до посіленства. Вона за представником кого? На минулому судовому засіданні було заявлено відповідачем Горгантом Сергійовичем відвід головуючому судді. Виносимо було ухвалу від 19 липня про суддею Коломенського. Якою було відмовлено у задоволенні даного відповіді? Продовжуємо слухати. У нас поступово, чи на попередньому засідання, клопотання про призначення судової експертизи. Всі знайомі з цим питанням? Так, знайомі. Знайомі, бачите, що ви подавали заперечення. Є це заперечення. Ну, прошу, ваше клопотання, передам до розгляду даного клопотання. Дякую, що чесно. Вважаю, що в даній справі необхідно призначити судову експертизу, оскільки відповідно до статті Цивільного процесуального кодексу, яка визначає певні випадки, коли експертиза може бути призначена, а саме для з'ясування обставин, що мають значення для справи, коли необхідні спеціальні знання у сфері іншої, ніж право, без якого встановити відповідні обставини неможливо, та стороною не надані відповідні висновки експертів. Вважаємо, що в даному випадку, коли йдеться про захист честі гідності ділової репутації фізичних осіб, висловлювання, які є зазначені у відео і в письмових доказах, які долучені до матеріалів справи, необхідно визначити, чи це є фактичні дані, чи це є оціночні судження, чи ці оціночні судження мають певний негативний характер, чи ці оціночні судження, якщо там є оціночні судження, чи вони мають, наприклад, характер образи. Тому метою встановлення, ну, оскільки визначити критерії для однієї особи, одна особа може вважати, що це є фактичне твердження, інше оціночне судження. Є шість позивачів, вони мають щодо кожних тверджень різні свої позиції, когось одні висловлювання ображають, когось не ображають. Тому з метою встановити, які ж саме природа цих висловлювань, необхідно призначити лінгвістичні експертизи усного і письмового мовлення, які би визначили саме природу цих висловлювань усних і письмових, і чи, відповідно, встановити
чи є вони фактично нетвердшими, чи оціночними судженнями, мають певний образовий характер, чи місце негативний, чи не місце того контексту. Тому вважаємо, що призначення таких експертиз є для правильного вирішення справи необхідним і просимо задоволити суд призначити такі експертиз. Прошу. Зачитувати не потрібно, я з вашим зображенням ознайомився, просто коротко, що хочете показати. Так, секундочку, всі президенти знімають маску, щоб легше було говорити. Значить, дивіться, я подав заперечення. Перепрошую. Ми подали заперечення на клопотання на призначення судової експертизи. Я коротко процитую статті закону, де дане заперечення не стосується ні позовної заяви, і воно взагалі не підлягає. Заперечення не стосується позовної заяви. Дане клопотання не стосується позовної заяви на призначення експертизи. Значить, обов'язкове призначення судом експертизи визначено статтею 105 ЦПК України. У справах про захист честі гідності ділової репутації процесуальні закони не передбачає обов'язкового призначення судом експертизи. У контексті зазначених позицій Європейського суду з прав людини та вимог частини 1 статті 110 ЦПК України очевидним є те, що висновок експерта у зазначеній категорії справ не має заздалегідь встановленої сили, а підлягає оцінці з урахування особливостей контексту зазначених справ та наведених вище положень. Конвенції і висновки Європейського суду з прав людини, яку повноважно здійснювати виключно суд. Аналізуючи подані суду позивачем процесуальні документи, слід його огляду на зазначені вищі умови, які були сутності розглянути наступні моменти. Прохання частини його питання йдеться, зокрема, про те, щоб поставити на розгляд експертам наступні питання. Чи міститься в тексті інформації позитивного чи негативного характеру? Чи міститься в тексті висловлювання образливого характеру? Чи є висловлюванням фактичним твердженням чи оціночним судженням? Прохання частини позовної заяви позивачі окремо просить суд наступне. Визначити, що поширена відповідна інформація про події 23-12 року є недостовірною та зобов'язати спростувати дану інформацію. Тобто воно вже перечить їхньому клопотанню. Я вже не буду все зачитувати. Ви вже ознайомилися, що дане клопотання воно суперечить. Чесно, можна відповідь на заперечення? Я хочу звернути увагу суду на те, що в запереченні на клопотання про призначення експертизи відповідач зазначав рішення Європейського суду в певній категорії справ. Хочу зазначити, що, по-перше, це рішення Європейського суду не можна застосовувати до даної справи, оскільки воно стосується публічних осіб, а більшість, якщо, наприклад, директора лісогоспу ще можна з певною тяжкою називати публічною особою, всіх інших працівників однозначно не можна. Тобто в даному випадку таке заперечення, таке посилання не є актуальним і зовсім не стосується тої справи, оскільки справа, яка була розглянута Європейським судом, обставини справи там є зовсім інші, які не є порівняльними з тими обставинами, які є в цій справі. Суд знайомий, але рішенням я знаю. Дякую. Я також хочу зазначити, що в запереченні відповідач зазначав, що нібито експертиза не може бути призначена, оскільки методика її проведення була створена ще в 95-му році, затверджена в 2009-му, і про те, що вона не враховує положення Європейської конвенції, яка була ратифікована в 97-му року. Хочу звернути увагу суду на те, що відповідачі вибірково зазначили про ці методики, оскільки на сьогодні вони зазначили, що це є методика один крапочка, два крапочка, нуль один. Хочу зазначити, що на даний момент є набагато новіші методики, які стосуються проведення цих експертиз. Наприклад, затверджена повністю аналогічна, з аналогічною назвою, затверджена в 2019 році. Створена в 19-20-му, яка очевидно враховує всі положення Європейської конвенції, повинна враховувати всі рішення Європейського суду. Також хочу зазначити, що яка має номер 1.2.17.
Також є аналогічна методика, затверджена в 2016 році, проведення експертиз, яка стосується, наприклад, лінгвістичних досліджень висловлювань образового характеру. Тому в цій частині прошу суд не звертати увагу на такі твердження. Далі, хочу зазначити, що в запереченні, чому не подали цю експертизу? Оскільки нам потрібно встановити, ну, крім того, в запереченні відповідач зазначає, що нібито згідно якихось окремих думок Верховного суду, не зазначаючи ні номера справи, ні тих, ну, принаймні, дати постанови, які зазначені, та окрема думка, не зазначає, що нібито в таких категоріях справ Верховний суд каже, що не можна використовувати лінгвістичну експертизу. Хочу з тим не погодитися. Наприклад, я переглянув узагальнену практику судді Конституційного цивільного суду Лоспенка Дмитра Дмитровича, який чітко зазначає, я можу назвати як мінімум три постанови Верховного суду, яких зазначається, що проведення таких лінгвістичних експертиз в даному виді справ є доцільним. Це, зокрема, постанова Конституційного цивільного суду від 22.07.2020 року у справі 638/1098/16, постанова від 26.08.2020 року у справі 642/3113/17, постанова від 04.11.2020 року у справі 757/108/19. Також хочу звернути увагу суду на те, що в запереченні відповідач фактично посилається на, що це зазначено нібито в якихось окремих пунктах. Також хочу звернути увагу, що відповідно до частини 4 статті 263 Цивільного процесуального кодексу суд при вирішенні застосування тих чи інших норм права повинен враховувати висновки, які викладені у постановах Верховного суду, а не у відповідних окремих пунктах. Щодо зазначення в прохальній частині, ну, ми вважаємо, що це, на нашу думку, ми правильно виклали, оскільки там в цих відео і в цих повідомленнях письмових вони стосуються, якби вживаються прізвища всіх шести позивачів, там щодо кожного є різна термінологія, тому ми вважаємо, що впевнена негативна. Тому ми вважаємо, що ми правильно поставили питання, оскільки ми вважаємо, що експертиза повинна дослідити всі висловлювання, які є зазначені в відео і на письмових, і на письмових носіях, які стосуються саме позивачів. Тобто ми дали конкретизацію, що ті висловлювання, які не стосуються позивачів, очевидно, експертиза не повинна досліджувати. Дякую. Ваша честь, ми подавали заяву з Василом Васильовичем про те, щоб нас визнав суд по даній справі про визнання нас єдиною держави України. Для чого ми це визнали? Якраз Європейський суд, якщо дійде це до Європейського суду, прийме до уваги сьогодні дану заяву. Ви не сказали про дану заяву. І чому ми ссилаємося на Європейський суд? Чому? Тому що якщо ми дійдемо до Європейського суду, а ми будемо йти до Європейського суду, ви зобов'язані були і сказати, що ви прийняли дану заяву, і тоді Європейський суд, який реально 110 статтєю сказав, що лінгвістична експертиза вона є практично непотрібною і незаконною. І ми, я би хотів знати, чи заяву прийнято, тому що ви нічого не сказали, що заяву про визнання людини держави України ви прийняли. Добре, мабуть. Суд розглядає документи для того, щоб ви зрозуміли попередку і не схоже. І клопотання про призначення експертизи не йшло перед вашими заявами. Так. Тому ми розглядаємо. Ми передбачаємо. Зрозуміло. Хочете щось додати? Хочу додати. Якщо експертизу назначили позивачі, скажіть мені, будь ласка. Експертизу призначає суд. Добре. Якщо суд, якщо ми дали відзив на позовну заяву, ми вже не можемо навіть розглядати про ніякі експертизи, тому що згідно відзиву на позовну заяву, там конкретно вказано, що сьогодні вони є, вони подають як фізичні особи, а на експертизу і вони посилаються в позовній заяві, як ми образили юридичних осіб, тобто посадовців Славського Галсвісу. Дякую. Хочу додати наступне. Ви в цей день, коли був прямий ефір, ми з
заселити наяву, я виправний вхід. На ефірі було сказано чітко, я буду заселити на мені те, що було здійснено напад представниками Васильівського. Не було зазначено поначало призначення, а представниками Васильівського. А коли я дізнався про те, що було вже подано заяву... Пояснення ми будемо давати потім, я лише щодо питання, поставити свою позицію. Тоді все. Пояснення визначення. Тоді все. Дякую. Суд надаляється на речі. Чому суд пішов на рамку кімнати? Дивіться, нам не сказав суддя. Нам не сказав суддя, що де є клопочання, що буде відсутні сьогодні позивачі. Чому без відповідачів сьогодні відбувається? Все добре, все прямо. Та я раз. Наступне. Він не зачитав заяву про визнання людини. Він не зачитав, провідзив на позовну заяву, сказав, що є, але чи прийняв, не прийняв, вони розглядають. Але вони дали зачитати клопотання адвокату, не дали зачитати нам ні відзив, ні визнання людини, ні заперечення на клопотання, але мені дали. Що, собственно, і підтверджує мої мислі, мої суб'єктивні мислі, як журналіста, о тому, що суддя Брона, можливо, заінтересована в тому, щоб... Так, на защиту якраз таки Павловича. Це тобто, чому я писав про клопотання. Тому що ця інформація сам господин Павлов в своїх кругах, по, скажімо так, по інтересам, від вечором, дуже часто відкрито розказував про те, що він лично за ньому зброєний, і все договориться, і все порішати. Тому, в принципі, ми прямо ефіри ведемо для того, щоб ви, зрителі, ваші 500 чоловік, видели судью и видели реакцию, да? А правда ли это о том, что говорят люди в споре, либо это неправда, и судья делает свою работу. Вот сейчас мы это посмотрим, потому что Павлов открыто по сети рассказывает, что полиция его, СБУ его, прокуратура, ДБР, судьи, то есть у него все куплено, и, собственно, все, что вы бы хотели, вы не хотели, у вас не получится. Но посмотрим. Посмотрим, у нас є ще київські суди, у нас є ще включені адвокати. Поки ми без адвокатів, тому що ми хочемо показати, наскільки ми відкриті і прозрачні. Знаєте, у мене буде встречна позивна заява на Павлова на 1 гривню. Я хочу подати його в суд на 1 гривню. Антон, ще хочу тобі таку ремарочку. Суддя не дав, не зачитав твоє клопотання. Він не сказав, що він його скасував на його руки, але не дав тобі пояснити і йому пояснити, чому сьогодні твоє клопотання ніби навіть від... Просто я ще хочу, щоб ви всі прекрасно розуміли. Зараз, можливо, буде прийняте рішення не в нашу сторону, будемо подавати апеляцію. Чим більше буде рішення не в нашу сторону, тим більше крилочки у Павлова розкриваються і тим більше він робить всі свої моменти, ось ці, лисі гори. Там Дубовский лес уже был замешан, вы же это видели, мы же тоже снимали, показывали. Эти лысые горы, которые приведут к катастрофе. Вы уже не раз видели, как Сколевскую трассу, часть районной трассы Киевчок затапливает. Затапливает и сносит гравий и землю только потому, что уже деревьев там нет наверху. Мы не раз приезжали и снимали, что там творится наверху. Показывали это, вы знаете. Только сейчас, спустя... Очень долгое время после поездки нашей с Петром журналистом, начальником главка, сюда были направлены службы полицейские. Ты, кстати, скажи, они здесь есть? Нацгвардия? Вы знаете, я просто тебя сейчас начальник главка смотрит, скажи. Ну, дивіться, я сьогодні дуже здивувався, чому сьогодні немає Нацгвардії, Служби безпеки, того УАЗика, який забирає якихось преступників чи яких злочинців, які десь щось скоюють. Виходить, що сьогодні реально вони дали задню, ми систему сьогодні, ми маленьку перемогу маємо. І вони сьогодні сюди не дали ні тітушок, вони самі не прийшли, вони забоялися. Так як ми кажемо, нехай мене вибачить, застяли, вибач, але вони такі герої були минулого разу, щоб нас забрав цей УАЗик.
Тобто вони проплатили службі безпеки, нацгвардійцям, поліції. Поліція як йшла прямо в руки в кишені, пам'ятаєш, ти казав, нас били. Тобто нас минулого разу не закрили. Ми йдемо в правовому полі. Слава Богу, нам Бог допомагає. І сьогодні вони зрозуміли, що ми не будемо йти на провокації. І сьогодні вони відмінили все, і ми реально помаленьку перемагаємо. Зараз суд не розглядає, до речі, позов їхній, а пішов на реальну кімнату. Тому що ми дали відзивну позовну заяву, про заяву про людину, заяву на заперечення. І тут оті всі конституції, які в мене стоять, це суперечить їхній позов. Тому що вони сьогодні позиваються як юридичні особи, а подають, що ми образили фізичні. Тобто, ой, позиваються фізичні, а як юридичні. Тобто ми образили посадовці. Все, сьогодні поліції нема, судової охорони нема, сьогодні нікого нема, щось відбувається не те. Або все стає добре. Ну, десь моя така думка. Ну, давай поки не будемо переживатися. Так, посмотрим, що зараз суддя Болона винесе такий вердикт по цим вопросам. І далі ми будемо розуміти, як нам діяти. Либо обращатися все-таки в Вищу Раду правосуддя по поводу... Там ми по-любому будемо звертатися. Ну, під заяву, так, звісно, будемо писати в будь-якому випадку по поводу розслідування. Знаєте, де треба виносити рішення, тому що можна було підшивати це. Збросьте, пожалуйста, мені всі дані по всім учасникам процесу судового, де які ви вибіли, знаєте, квартири в Львові, в Закарпатті, машини, любовницы, любовники, все, что у вас есть, сбрасывайте мне в личное. Мы будем это пересматривать, перепроверять и, естественно, делать сюжеты по поводу каждого участника процесса. Потому что 16 тысяч гривен, на секундочку, это очень маленькие деньги, позволит себе нанять адвоката, который не возьмет 8 тысяч гривен, но адвокаты совсем другие. Вони по зміні заяві сказали, що 35 тисяч гривень на адвокат вперед за роботу. Щоб... Скільки лісу потрібно було продати? Ну, скільки? 100 кубов лісу. Хорошого ділової деревини, щоб дати адвокату гроші. А ще не забувай, не заплатили 60 тисяч гривень взносу в суд. Для того, щоб... 10% від загальної... Це 60 тисяч гривень теж знайшли. 60 тисяч гривень, на секундочку. Може, там адвокат зараз. Може, стати для позивачів. Я не знаю. А вони написали якісь питання, що вони підписують? Не обов'язково писати. Це є представник. Офіційний представник. Вони прийшли, розглядають без них. Ага, то чого так? Ну, гадно, що ви є представник від них. Якби нього не прийшов, ну, тоді би. У мене, то, що Антон просить, щоб ви скинули їхні маєтки, в мене вже мої інсайдери скинули. Павлова є готель у Славську, шестиповерховий, я забув, як він називається, у мене вже є інформація. Ми туди поїдемо і попросимо все сьогодні поселитися. Має право, що це юридично, і вже вони подали право. Юридичні чи працівники, чи різні, я вже відкриваю на питання. Ну нічого, ну нічого. Просим другого. Ну закриємося, ну нехай закривається, буде кожен день. Шлемо людей і наших, які йдуть змінити на тебе багато. Скажіть, що ти робиш? Все, він ціна і м'ясо. А ми запитаємо, це Павло, це Павло, а тепер все зараз його, офіційно, заслужений. Який казав, що вилучає 12 тисяч гривень. Так. Це той, який ми колорами вже його вуйку і син били нас. Це ту колорами вручі, де ми ставали, як і син мали. Це якраз вони у нас били. І в нього є готель, який я купав, який називається Усезанський. У Сазанську? У Сазанську. Названня? Названня фамілія. Це представляєте, Сазанський є настільки просто потеряв страх, що він гостинцю назвав в честь своєї фамілії. Він це сказав вчора, ми вчора ходили до них, що це їхня родинна, родинна така... Є родинна родина. Ні, не знаю. Петя! А ти можеш підняти, записати собі гостинний двір у Сазанських? Сам позивач Сазанський, це помічник Павлова, зарплата 12 тисяч гривень, у нього є гостинний у Славському у Сазанських, так і називається. У Сазанських. Або Сазанських, або Сазанських. Представляєте, дорогі друзі, це те ж саме, щоб от я, патріот, да, я там біжу, я знімаю ефіри, а при цьому у мене готель у Сезанській. У гори. У Сезанській. І там все це моє фамільне ім'я. Як ви думаєте, після цього мною би заінтересувалися служби определені?
Ну, это при том, что я напоминаю, я не держслужбовець, а Сазанский держслужбовець. Он юридична особа. Він працює на Галсіліс. Тобто он є державним працівником. Как державний працівник з зарплатою 12 тисяч гривень смог організувати такий маєток? Ну, тільки на кубах ліс. А Сазанський їздить сьогодні на автомобілі майже новому BMW за 60-70 тисяч гривень. А на ньому записано. Декларації ну, нема. Він їздить, ніхто не їздить, тільки він. Але в них прийнято на сина, на жінку, на тещу, на маму писати. Ні, ну це стандартно. Так, але він їздить. Ну, не купила ні син, ні мама, ні дощ. Це купив тільки він. В них є в кожному селі практично пилорама. Якщо в них нема пилорам, то в них є люди, які тримають пилорами. Так, я понял, на которых они хочуть. Так, тобто ліс не доїжджає навіть до нижнього складу. То есть это тому ми видели одного із судді з Колівського суда, який купався під лодку з пилорамщиком. Тому що вони будують їм хати. Сьогодні всі. Суддям вони будують хати. Так, так. Щоб ті судді приймали рішення. Звісно, звісно. Сьогодні дерево, можна сказати, відноситься як до бурштина. Це є золото. Там золото бурштин, у нас золото це ліс. І ця мафія, вона відноситься, з якою ми сьогодні судимося, це бурштинова мафія, це лісова мафія. Тобто вони теж все схвачили. Ну а президент вже сказав про те, що тепер ні один інвестор буде вороватися. Як правильно називати? У Сезанських такого немає. Сезанських. Сезанських. Я розумію, але я не бачу, не можу дойти. Якось по-іншому він зареєстрований. Просто у Сезанських, нічого. Скоріше всього у нього названня у Сезанських. Ні, зареєстровано по-іншому. Зареєстровано у Сезанських, я перевіряв. Ну як вона там до того? Ні, нічого, це просто в інтернеті і написано у Сезанських. От теж без нічого, у Сезанських. Дорогі мої підписчики, ви дуже внимательні. Провірте, пожалуйста, гостєвий комплекс, отель, достатньо серйозний, багатий, в Славському, господином Сезанським, ну, його сім'єю Сезанським. Він називається у Сезанський. А я посилав тобі, там є телефон, я в WhatsApp, ти приглянь там я всю інформацію. На цей телефон? Ну, я не знаю, просто я тобі відсилав на WhatsApp, там всю інформацію, то й тобі на мене дістали. Ми, і плюс у Сезанського, до речі, оце є форельна. То, що ми знімали? То, що ми знімали, там гектар землі. Там ми маємо так само, є реклама, ми приходимо, хочемо поговорити. Будеш писати заяву в ДБР на перевірку? Буде. Я обов'язково буде, тому що ми вчора були, до речі, в Галсі-Лісі, в них у Павлова. Я вчора був зранку. Ми до них відправили 5 інформаційних запитів про різні, про зарплати, про їхні, ну, все-все-все. Ні одної, тобто за 3 місяці ні одної відповіді. Вчора ми прийшли, там була бухгалтерія, ну там 6 людей працювало, всього-навсього. Що цікаво, чому ніхто на роботу не ходить? Не було ні Павлова, ні Сезанського. І нам було... Ну, не, ага, я не сказав, що вони на об'єктах можуть бути, на лісах, то все, тобто в них не робочий день. Ну, то це не сиділи вдома, але... Ну, Сезанський прийшов пізніше. Я зараз хочу договорити, що прийняли бухгалтер колеги наші 6 з інформаційних запитів, які півроку нам на електронну адресу не відповідають. Ми питали, електронна адреса розпрацює? Працює. Відповіді немає, треба питати директора. Ще ні місяця, якщо не відповідає, то було... Ми будемо подавати, що нам відповідь в термін не було. Тобто осознанно Павло пішов на приступлення, так. І ще й по поводу... Нам потрібно дивитися, якщо термін прийшов, згідно закону України про звернення громадян, стаття, якщо не помиляюся, 22, по-моєму, якщо не помиляюся. Якщо місячний термін вони не надали відповідь, то ти йдеш на місце, викликаєш туди поліцію. І там на місці вже. Де має бути заява зареєстрована і відправлена? Є. В мене є електронна адреса, на якій вибиває, що я відправив, відправлення і година, і день. Я предлагаю Павлова давити юридичні красиво грамотно службами, поліцією, ДБР, НАБУ, тобто абсолютно натравити на нього всіх, кого тільки одно, для перевірки. І 100% така, і що я буду зробити? Чому він не відповідає? Тому що сьогодні Павло, як директор Славського Галсіліс, довів дочерне підприємство до банкрутства. Сьогодні дочерне підприємство Славський Галсіліс при керівництві директора Павлова Віталія має борг перед Славською селищною радою 2,5 мільйона гривень і перед державою податками 3,5 мільйони гривень. Це 6 мільйонів, доходить до 6 мільйонів гривень. Сьогодні дочерне підприємство Славський Галсіліс має заборгованість. Тепер в мене питання зараз, якщо дивиться всі служби нас. Скажіть мені, будь ласка, податкова,
Є різні служби, які сьогодні, якщо фірма в банкрутстві, а вона сьогодні заходить в банкрутство і сьогодні платить 22 тисячі чи 16 тисяч сьогодні директорам і всім працюючим, і знову далі заходить в банкрутство, вони сьогодні мають працювати? Не мають. Вони мають закритися і оплатити дані заборгованості. І вони мають далі не вводити в заборгованість. Чому вони це зробили? Він хоче максимум все вирізати. Тому що в нас надійшла інформація, що турки вже дали йому гроші за те, що він вирізав ліси і поставив вітряки. Турки сказали, вітряк не буде працювати, коли є дерева. Вітряки дали працювати. Так, да? І в нього зараз, ну, це є інформація. А є ті можливі вірити під вітряки? Всі горились, це вже під вітряки, він там не садить. Я тобі документи деякі ще передам. Так, що вже є проєкти, так, вже заграничні фірми скидують проєкти, вже всі скидують, і то в Лавочні, до речі. І то іменно на тих лісах. Чому Славський Галсиліс? Тому що Славський Галсиліс – це є всі, весь ліс, який межує з Франківська і Закарпаття. Тобто не з населення, коло населення – це Держлісгосп і Національний парк. А іменно Славський – це там, де ніхто не бачить, там тільки побачить дрон і треба дуже довго йти. 5 кілометрів, тобто там все вийде. Це як ви перший раз сказали, так? Так, так, так. Тобто і вони сьогодні, що цікаво, посадками не займаються. Вони нині беруть 200 тисяч в місяць, ой, в рік на посадки, держава дає, там така є державна програма, де вони показують державі, що вони посадили там 15 тисяч власів, а я знаю, що вони посадили 6 маленьких дерев, і то по дорозі. Це просто був виїзд. Так, є, і нам Василь покаже. Це Василь все знімав і є. Тобто їм дає 160-200 тисяч щороку на посадки, вони посадки не роблять, бо якщо посадять дерева, виростуть дерева, вони тоді на вітряки не будуть стояти. Ну, десь все. Ну, тобто борг, вони з боргом мають зарплату сьогодні, платять всім зарплату. Вони сьогодні з підприємцями договори підписують, які вирізають наші всі ліси. Плюс він заплатив адвокату, плюс він заплатив позов. Мене цікавить, це вони в банкрутстві, вони в бідні сьогодні, а вони сьогодні шикують на джипах по 70 тисяч доларів. Вони мають комплекси, готелі, я не знаю, вони напевно, мені сказали, зараз має бути інформація, що вони там в глибині мають свої гектари землі, обгородили і там дикі кабані, все, і їздять туди з Києва, з Львова, чиновники стріляти, бавитися. Ну там і дівчата, і ящики горілки, сауни, ну ви самі розумієте. Тобто вони тут по наших горах, а я повезу, нам треба просто позаштахувати, є дача одного, і вони тут ці дачі понаставляли. У глибинках, там де, щоб йти, то треба 3 години йти. І тому вони знають, що туди тільки... І що вони цікаво, вони поставили шлагбауми для того, щоб ми не могли туди поїхати. І лісники слідкують, хто їде в ліс. А я заявив, і поліцію викликаємо цей шлагбаум, бо це незаконна діяльність. Якщо ви охороняєте лісники, ви не маєте права закривати шлагбауми. Взагалі лісгосп, ви охороняєте. І день, і ніч сидіть там. Але шлагбаум – це не є охорона. Я, як проста людина, як людина, як громадянин України, маю право заїхати, піти у ліс. Ви мені шлагбаум не закривайте, ви закриваєте шлагбаум для того, щоб люди не могли взяти дров, а прийшли до вас, за велику суму купили. І ви її маєте привезти. І друге, ви шлагбаум закривали маєтки своїх керівників, і ви їх мені охороняєте. Ну, але це все буде виходити назовні, повірте мені. Отака сьогодні сумна ситуація. Це мафія. А хто власник Сезанський? Сезанський фамілія. Це Сезанський. А зараз скажу, як це Сезанський. О, точно, в мене ж є потім заява. Я путаю або се, або си. Сезанський. Сазанський. Ні се, ні си. Во. Я перепрошую. А зараз вам вибі. Петро, Сазанських. Що, са. Блін, я просто допишу. Си або се, воно не звучить, а Сазанський не звучить. Вчора Сазанський на мене ричав. Василь Вячеславович? Це його отець. Це його, ні. Руслан Мирославович. Руслан – це отець. По батькові. Руслан Мирославович. Мирослав. Батько. Якщо Василій, значить ти може бути брат. Я забув. Сезанський Василій Мирославович. Що перепровірює? Я забув сказати, що позовна заява їхня. Там, де пише позивач Павло, Сезанський, вони внизу конкретно свої контакти не вказали. А саме, вони не вказали електронну адресу і номера телефону. Не може зараз суд прийняти заяву без контакту, тому що з ними має спілкуватися по електронці. Так, що цікаво, представник вказав номер телефону і EMI. А вони не вказали. А чому, повинні були знати такого адвоката? Чому вони не вказали? Ви зрозуміли, скільки порушень? Я забув сказати. Тобто ви собі уявіть, якщо сьогодні... Значить, зараз, виходить, суд прийняв позовну заяву
Позивачі Павлова, Сазанських і всіх остальних поразительно тільки у адвоката, представника Павлова, все правильно написано. У всіх остальних нет контактних даних. І суд почему-то приймає заявлення. Вопрос знову. Я только что обратился к адвокату, адвокат развел руками, потому что он не знает, почему не обозначили. А адвокат сказал? Я не знаю, что это. Тебе сказали за заявку? Я думаю, адвокат. Потому что адвокат тут есть, как мне не сказал? Нет, я думаю, что кто-то другой, просто адвокат уже взялся за это. Не знаю. Ну, если он написал свои данные. Что цікаво, они сразу перше, 23 грудня, когда Василя прив'язував, ДП «Галсиліс», Сезанський Руслан, вони пишуть, що ДП «Галсиліс» не побив, як вони кажуть, вони зараз на Василя, а вони «Галсиліс», тобто вони називаються «Галсиліс». Ну це анонси. Ну, ви фізичні? Василітин зараз розбуджено головне діло. Що цікаво, вони закривають його справу в травні місяці, да. А ми відкриваємо, щоб назад цю справу... Напередодні суду. Напередодні суду. І що цікаво, Сколівський суд дав, щоб внести в ЄРДР і поновити справу. Вот это Сколівський суд? Так, супер, тому я і сказав, поки що він лояльний на старець. Але не цей суддя, не цей суддя. Так я говорю про... Ну ми побачимо, як приймуть рішення. Ми чекаємо, ми наперед не забігаємо. А можливо, людина покається, можливо, зараз бачить, з чим ми прийшли. Можливо, побачить, що ми говоримо. А може зараз, а ви знаєте, що вони зараз дзвонять? Ви знаєте, як судді роблять? Ви всі знаєте. Вони дзвонять і радяться по усіх суддях. Сазанський він що, за майбутнє балакувався? Так. Да. Да, за майбутнє. Це ж ми дзвонили тоді. І Павлов за майбутнє. Центральна виборча комісія. Кстати, Павлиця, дорогой ти наш, посмотри, які твої здесь подопечні за майбутнє. Павловська селищна рада. В школі. Павлов, кстати, теж за майбутнє. Ну, депутат району? Вони всі депутати. До речі, сьогодні всі лісники. Я не знаю, до ради в 20-му році, вони всі вийшли, стали депутатами. Що тут на територіальній громаді, що Славсько? Всі лісники. Але я вам скажу схему. Чому? Тому що лісники перед виборами роздали безкоштовно практично всім населенням дрова, забезпечили дровами. Я зрозумів. Зробили таке, скажімо, за що ж государство, благодарність, так. Народ кушує розвесили. Так, продався. І вони сьогодні всі практично сидять в радах. І староста місців поставили тих же і... Ох, нічого собі. Що? У нього місцева прокуратура Львівської області, Злочівська місцева прокуратура, родич... Серйозно? Да, Оксана Валеріївна, фамілію не буду називати. Сазанських Оксана Валеріївна? Ну, фамілію, ні, там інша фамілія, але вона родичка. Оксана Валеріївна, прокуратура, Злочівська районна прокуратура. Прокуратура. Злочівська місцева прокуратура Львівської області. У Сазанських є родич, прокурор, якого ми теж узнаємо, спросимо у Романа Труби вже, тому що ви знаєте, у нас вже виконуючий обов'язки міна прокурора став Роман Труба, це бувший руководитель ДБР, кстати. Я думаю, може Роману Трубу буде цікаво. Какі у нього там подопечні працюють в районах прокуратурах і що твориться взагалі з поля. Ну, а я так і Павлову обіцяв. Нічого собі будиночок. Він сюди дуже часто. 407 квадратних метрів будиночок. 407 квадратних метрів? У Павлова? У Сазанських? Ну, у родичів. Ооо. Ніфіга. Родичі 407 квадратних метрів. А як ви отаплюєте цей будинок? Ну, скажіть. За що чого? За які деньги отапливаєте? Фейсбук на там? Так. Я це прийму. Його їхні є. Земельна ділянка. Цікаво. Так, Павло зробив большу ошибку, що мене вписав сюди в заяву. Слухай, тут дуже багато земельних ділянок, і по 2, по 3 гектари. Він подав Тоха. Дуже багато земельних ділянок. Потрібно питати питання, підняти, коли видавалися ці земельні ділянки. Земельні ділянки. Знаєш, Павло поставив суддю, Павло поставив поліцейського, тому що коли я приїжджаю, я ділю всі стріми на всю Україну, і по всіх речових людях знає вся Україна. Тим самим Павло поставив, що це... Знову земельні. Ого! Загальна площа 37 653 квадратних метрів. Ну, смотри, от... Зараз давай, місяць назад там, де був суд, я після нашого суда... Земельні ділянки. Земельні.
Тут довго радиться наш суддя. Він радиться. Головне, Любімір, пустіть нас уже, тому що ми тому не знаємо. Тому, щоб ти знав, чому я не подав, чому ми не подали відзив. Він був радий зараз, щоб ми всі подали, і він був відпекався. Але в нього зараз ситуація такого роду. Він зараз думає, що робити. Бо якщо він в їхню користь, порушення, не в їхню користь, гроші треба віддати. І зараз в нього серйозні зараз проблеми, щоб він прийняв до заяву. Подивимося так. В нашу користь немає різниці, чи не в нашу. Вам та людям, які розмовляють, це примір, як потрібно ставити свої права. Видите, у нас адвокатів немає. Ми не пілимо ліс, ми не заробляємо мільйони, у мене немає готеля, тому не можу себе дозволити адвоката за 35 тисяч гривень. Ми спішительно самі по собі. Да, є адвокати, які готові безплатно нам допомагати, тому що прекрасно розумієш, що ми не якісь партії, там, організації очевидні. Люди, які самі від себе, самі за свої гроші. Заработав, потратив, заработав, потратив. Керівник Стрімська місцева прокуратура. Керівником. Хто? Сазанського. У Сазанського? Стрімська місцева і Злочевська місцева. Стрійська місцева прокуратура. Керівник. Родич Сазанського. Стрійська місцева прокуратура, керівник місцевої прокуратури, керівник місцевої прокуратури – це родич Сазанського. Тобто Сазанський усміявся, коли я говорив, що пахне від тебе тюремними нарами. Тому що ти все, що ти робиш, це противозаконно, це уголовно наказуемо последствия, які можуть бути. На что он улыбнулся, сказал, ничего ему не будет. Теперь-то понятно почему. Ну окей. Я думаю, что те, кто смотрит мои эфиры, знают, что я могу заходить в офис генерального прокуратуры, прокурора и общаться с достаточно высокими чинами, которые занимаются, собственно, расследованиями своих подчиненных. Думаю, будет интересно узнать, кто такой Сазанский и что у него есть у прокурора, у Кирилла Нагарова. Ну дивіться, я зачитаю, підробити там десь. Знову прийшло анонімне повідомлення. Дякую, друзі, що допомагаєте боротися з несправедливістю разом до перемоги. Це я читаю свій пост після суду, де мені скинули. Сазанський Руслан, заступник директора, Славський Галсиліст. Форелева рибалка. Це ставок з рибою, де люди рибають. Там мені показували. Далі. Це його батьківський будинок, ну ніби там. А його новий побудований будинок вище, з правої сторони, бо ми не знайшли. У Павлова, директора Славський Галсиліст. Там взагалі хорони. А Сазанського стрико, це той, що був у масці, коли його син вас бив. Зрозуміло, ви бачили його, і ніде не... Ага, вони ніде не працювали. До речі, їхні родичі ніде не працюють, мають пелорами і всі багаті. Значить, вони все нажили з лісу, бо мають цю пелораму, яку їхати з сторони Лавочного. Будинки Сазанського біля моста, який роблять у центрі Славська, там де ми ставали вночі, а вони хотіли. Отам його цікавий будинок, всі пишуть. За великими кам'яним забором. І там, де ви є сьогодні, коло пекарні і трошки вище від її, там є пелорама, яка ріже вже 6 років. Ну, не знаю. Ми ту пелораму знайшли. Чоловіків вирізав кількість лісу, щоб зрозуміло. Отепер садиба. Садиба Павлова, директора Славський Галсиліст, називається Садиба Новинка. Запам'ятайте. Новинка. Так і пише, Садиба Новинка. Значить, Садиба Сазанського називається Котеджі у Сазанського. Все, я перепрошую. Котеджі? Котеджі у Сазанського. Ні, там не так, не котеджі. Приватна садиба у Сазанському, я знайшов. Ну, котеджі — це... А тепер я отримую фотографії. Але воно входить в один комплекс, я знаю, який дивлюсь. Тепер так, двоє котеджі у Сазанського — це Славський Карпат, у них є свій сайт. Так, ну, подивимо телефон. Я буду щось людям показувати, щоб ви бачили. Я вам зараз буду показувати, щоб ви бачили, що це правда. То есть адвокация, что потом мы не сказали. Итак, заходим на сайт Славского Карпата. Видите, официальный сайт. Вот, пожалуйста. Что мы здесь видим? Коттеджи у Сазанских. СНТ Славского, улица Шевченко, 1. Ну, кстати, сейчас у меня бесплатная реклама. А мы поедем сегодня, врачи, может, сразу. Да, в последней близости с коттеджем находится ТК Карпата, ресторан Максим, продуктовый магазин. Значит, есть номера. Какие, смотрите, давай сидим. По Сазанській досить цікаво. Чому за майбутнє? Знаєш чому? Чому? Він ще має відношення до ремонту доріг і будівництва доріг. До великого будівництва доріг? Я знайшов
потрібно буде більше інформації зібрати. Сезанський. Да, в нього от кведи дуже цікаві. Воєнництво доріг і автострад. Може бути. Чому багатше, ніж Павлов? Ну, Павлов умніше. Павлов умніше. Так. Павлов умніше. Павлов вже возраст. Опять плюсик Павлова. Так і не плюсик. Павлова за границею все. Так, як всіх. За границею, да? Так. А как мы можем поддерживать за границу у Павлова? Має свій особистий крас, має самоскид. Є номера телефону. Займається незаконною вибудку району. 13 гривень суміш? Має? Так, там машина, що до що. Це у Павлова піщана гривень суміш, так? У Сазанську, так? Це цікаво про нього, я от шукаю зараз, дуже багато чого цікавого. Це, я ж кажу, це Бурштинова мафія, це наша карпатська мафія, це одно і то саме. В них до хати сьогодні зайти, там буде шоу. Василь, я вже подивився, там де... Чого сюди, 19-го року. Коли по форель, кафе? Ні, ну нам, як журналістам, потрібно висвітити тепер ці всі маєтки, показати це всій Україні, і потім, ви знаєте, що зараз компетентні органи, СБУ, НАБУ, прокуратура, поліція, вони можуть працювати по прямим ефірам. Об этом нам підтвердили поліцейські, якщо ви журналісти, ви приїжджаєте і показуєте, і бачите, є всі основання для того, щоб ми возбуждали уголовні діла, проводили комісії, там, слідство і все остальное. Поэтому наше діло приїхати, засняти, увидеть там табличку Сазанська, зайти туди, поспрашувати, що там, по чому, прикинуть по цінам. Питання, яке першочергово було подане, воно розглядалося. На відзив, так? Ні, на проведення експертизи. Бо, як я говорю, на маску не носіть, там чи справку? У мене справка є. Ну, офіційно ти розглядав. Ну, та нічого, на що? Бо у мене є. Ні, я свої права зачитав, він сказав так, я не хотів. Але всі президенти знімають. Так, коли ви говорите, до речі, ви маєте право маску зняти. Ви знаєте. Всі президенти приходять в масці і виступають, вони всі маски знімають. Так що ми так само маємо. Ну, по-перше, ну маска це цирк. Я тому мені не зривав, я культурно. Ви мене заставляєте, ні, я не маю права заставляти. Але він далі сказав, мене надіваєте, тоді зривали суд. Він хотів, щоб ми зривали суд. Ну, понятно. У мене потрібно на Сазанських проблема в тому, що на податкову написати. Машина моя стоїть Івана Франковська. Перед тем, как мы уезжали за границу, машину я оставил там. А там же и дрон лежит в машине. Поэтому сегодня не будет интересно сверху, не можем но я думаю, вау, что вау. Мы сегодня обязательно посмотрим, что снизу. Ну, по крайней мере, готельный комплекс, он никуда не убежит, он должен быть на вид. Потребно просто написать заяву на податкову, чтобы они проверили, что где бесплатно подавать. Возится? Возится. Вчора, позавчора, фіксуємо. Ти фіксував на 102? Фіксую кожного дня на 102. Відео, підтвердження має. Не посуда є документ. Що цікаво, поліція не їде, не перевіряє цей документ. Вона по телефону каже мені, відповідає, в них є документ, той раз. Поліція не перевіряє деревину, яка... Ти перевіряв лично сам за машиною, коли їхав? Я не перевіряв, бо не мав можливості. Треба мати можливість. Тебе треба перевірити, тому що поки ми не можемо. Проблема. Вони знають, нема можливості. Треба їхати, треба шукати, треба людей. Треба... Чип перевіряєш хоча б перший чип, або автомобіль, який їде на офіційному сайті. Якщо б я був коло, то я би перевірив. Але це ж по 30-40 кілометрів туди. Мені люди мої... Так пускай номер машини збрасували. Номер машини такий, то ти одразу здесь, в інтернеті. А, проявив. Я вчора їду, і їде лісовоз. І їде лісовоз, я одразу розвертаюся і їду за ним. Вчора такий випадок був, що вони зробили? Я зразу включаю відео, бо нема інтернету. І знімаю, приїжджаю, під'їжджаємо ближче, ми зближуємо номера, дві останні букви за ТРТ. Що? В мене є записано, слухайте мене далі. Ми обганяємо лісовоз, знімаємо захід, дві останні букви за ТРТ. Що? Ви собі уявіть. Я це подав до 102, це... Дуже довго клопотання. Це дуже довго клопотання, тому що вони не знають, що їм робити, вони вступують. Вони в страшному вступлені, тому що їхня позовна заява за таке порушення. Там просто вони зараз... Ну, порушення, це ми напишемо скаргу в Вищій раді правосуддя, відповідно на цього суддю. Ми реально двоє суток, у нас рішення дійсно було... Ні моємося, ні рішення. Тільки грубо почистили. Ні хрена не їдім. Заваняли жодня коровами, які. І представляєте, ми успіли на суд.
Я думаю, ми це скрили. Ми реально сформували. Це при тому, що я сьогодні часто можу рекомендувався. Так, я читав це все. Я сорвався там. А до речі, знаєш, що мені написали, вже зідмонтувалося, то не бачиш. Там три старені просто. Вони беруть за те, щоб не ввести в дію і не в... І тебе не поставити на самоізоляцію, з кожним людину про 300 гривень. Запам'ятай це. Бачите, хоче про червоні. Але люди... Ні, не кажу, як люди вийшли. Ти відкриті сложення, потім тобі скажу, не на камеру. Не на камеру скажу? Так, як люди виходять сложення. І не платять 300 гривень і... Та на шеї виїхали сюди? На всіх. На всіх. Я обіцяв, що я приїду на шоу, покажемо мені. Там ми скажемо, хабарули, там плакати, там тримка. Ну, ви придумаєте, на що ссадатися. Ну, зараз ми знаємо, ми ж все одно робимо технологію, як правильно скажете, що називається страшно. І ви будете мене знати, я буду довірити, як будете довірити. Ми всі будемо знати. Я дивлюся ваше пиво. А далі будемо боротися. Знаєте, це я говорю к чому, тому що якщо ви опустите руки, аналізуєте. Насичніше. Я не просто так питаюсь добити газову інфраструктуру України, ось є газові скважини, ви досі перевести планати. Не просто так. Тому що в чому тільки я приїжджав? Мамі в Пресі, коли живе в селі, з чотирьмя дітьми, клопотання, клопотання. Клопотання, але ще. Дивіться, відповідаю вам. Мої три клопотання суддя прийняв, але він пішов на радчу кімнату їх розглядати. Тобто, бо якщо він клопотання прийняв, то він має скасувати позовну заяву. І тому вони мені стопують. Це я відповідаю Дмитру. Все. Тобто, клопотання прийняв, всі прийняті, і він пішов на розгляд. Ти тут і жартівник, я готався. Дякую. Юманську, молодець, так тримати. Ти показав, що не тільки вони можуть знущатися. Так. Їм дуже мучить, що я надіваю цю маску. Багато роботи вже зроблено. Ступати нема чого. 100% на зараз не будемо відступати. До Сазанського. Так. Закінчиться суд з Антоном Форельним. Поїдемо на Форельне. Поїдемо на Форельне, половимо рибку. Антон. Так, ми поїдемо, покажемо статки. Ви зараз держкомп кадастрі або держкомп резерві? Кадастр. Державний кадастр, так? Кадастрова служба. Ну, я хочу допомагати нашому будущому рішенню, яке може вирішити проблеми з вимогами. Дякую. Ну що, суддя... А ми засікали час? Дуже багато часу судді нема. Дуже багато часу. Я сьогодні чогось відсутні. Ну, пішов на радчу кімнату. Зараз будемо прийняти до мене. Вони, мабуть, перекреслюються, що ми помиємося. Ми ще не буваємо в Чернівцях. Дивіться, люди просять, щоб ми не говорили, що ми всі прийняли. Хоча б хвилину, хоча б послухати, що можна зайти. Це що, то вони юридично. Їхали два котельні. У Павлова сам. Просто, чи вони є, це приватна власність. В них має бути книга скарги пропозицій. І якщо вони займаються, то вони є. Скарги пропозицій вже ждемо. Ну, я маю назву, що ми ціну пускають, право, ми маємо відкрити, ми не кажемо ціном, право. Хто має право скасувати? Все, я маю назву, що ми займаємося, ми маємо право. Якщо журналісти можуть спросити, а Дмитрій написав заяву. Ну, він, як підприємець, він зараз комусь може підказати. Добре, але люди просять, щоб ми... Зараз комусь, вілка, структури. Міняється, очільники тут міняються. Там ролик вже буде 10 минут? Буде. Так, там ролик буде тільки на 10 минут. Все для того, щоб отримати. Друзі, я пішов на радчу кімнату. Ну, ще один ролик, але вони вже багато зробили. Я його записав, замедлено. Там реально якісь там корупційні. Звичайно, кнопка замедлена. Ну, друзі, можна ролик смотрити 35 минут, як я закорочив. Але ще раз дякую всім. Хто нас підтримав сьогодні? Ну, сам перемічальний газ має хтось забор, відчував всі снімає державу. Таке образне виробництво. Ну, і це. Те, що я вам говорив, хто день прийшли деньги на газі, а хто так ні.
І це все заради того, щоб ми не створюємо, щоб реалізували це. Ти там задавав питання, чому він зробив помисло, що подав тебе до позовну заяву. Я тобі скажу, чому він тебе подав. Чого? Тому що він хотів на всю Україну доказати, що він є цар Бог, що він керує світом, що він керує Україною, що для нього такий Антон Гура, що для нього Володимир Яблук. Тобто для нього Василитина подавати всю це низку. Ти ж розумієш, подати на мене в суд, це подати... Скажи, що Василитин інформацію? Василитин не прийшов, він подав клопотання, суд прийняв клопотання. Да, я вам скажу чесно, він боїться. Ні, ну, не має права. Він боїться, в нього сімейні якісь там проблеми, в нього зараз стрес, шок, його щодня. Йому погрожують, і то серйозно погрожують йому. А хто? От ті, хто подали, Славський Галсиліс. В нього сьогодні, щодня, він, ну, в нього там якісь на нього йдуть замахи. Чому подав на нього? Я вам пояснюю. Він хоче на всю Україну, цей Павло і цей Сазанський, доказати і сказати, що він цар і Бог в Україні. Ну, да, зв'язками такими, які він має, він хоче це зробити. І також вже розкриваєте наслідові зв'язки моїх прилухів. Так. Може поставляє людей. Так. Тих родичів своїх, тих, хто його виручає. Ми ж перевіримо все. Так, відповідно, всі його фірми. Але він не знав, що наскільки ти велика людина. Я велика людина. Ми, тому що з нами Бог, з нами правда, з нами Конституція. І з нами народ України. Він не знав, що це піде на всю Україну. Він знає, що знав? Що це буде тільки тут в Скольму, бо він в Скольму робить, що хоче. Я ж сім Скольський. Во! Він не сподівав. Він думав, що не будеш їздити на суди. Здрасте. На мене подано суди не приїздити. Знаєш, що? Ми за кордоном висіли. Він думав, що він докаже всім. Ну, у нас така вся думка була, я зараз кажу на ефір, що кажуть. Він Антон там дасть 200 тисяч, Антон має мовчати, Антон, ми програємо суд, яблика взуємо, але ми докажемо. Вони 200 тисяч. Вони, ми програємо суд. Ми програємо суд. Так мені ж або 200 тисяч дати, ну теоретично, якщо не треба. По 200, ми. Ну так, а де я візьму 200 тисяч? Вони дадуть, щоб ми проголосували, що ти мовчав. А, вони дадуть мені 200 тисяч, я тебе перечисляю. Ні, мені, ти заплатиш за суд, за те, що ми. А нас мали взути всіх. А де я візьму 200 тисяч? Вони після того, як буде суд, але ти мав не приїжджати, не мав не ходити, ти мав мовчати, нас мали засудити на 600 тисяч, вони тобі дають 200 тисяч, що ти заплатив за це, він далі подавав і нас. Тобто це мала бути така схема. Але ти не пішов на це. Ми зараз бачимо, що вони... Маті... Так, то сьогодні отак працює схема. То сьогодні. І багато людей казали, що Антону заплатить, ви не переживайте, ви з Василитом будете сидіти, а Антон, Павло вже давно заплатив. Антон. Серйозно? Так, то люди такі всі... Павло, смотри, у тебе адвокат сидить, він теж в шокі, мабуть. Я не хочу нічого коментувати. Ви мені просто... Ну, я журналіст, я розумію право. Це слухи не хочете? Ой, ти журналіст, я говорю, Павло, якщо ти не заплатив, то ви покажи. Ну, можливо... Люди говорять, що ти не заплатив. Йдуть на домову, хочуть вийти на домову. А, я во Францію поїхав за деньги, Павло. Я хотів сказати. А ви трози ще деньги поїхали? Ні. За мої дуже? Вже все. А ти ж мій дівчин. Розвіяний, тому що ви сьогодні про Павлова говорите те, що ви думаєте. І не можу вам сьогодні заплатити. Не це я маю. Зірвалася. Операція. Так. Садовка така. Ну. 200 тисяч то мало. Але якщо би піца, а що кажу я? Я би на Антона місці сказав так, давайте так, ребята. Ви даєте бабки, ті бабки ми даємо на онкохворих, на будуємо лікарню. Все. Я тоді забуваю про цей случай, мені все. Так проще нічого робити. Все. Але ви тоді побудуйте. Все, ви зробіть інфраструктуру, перестаньте різати місць, що найголовніше красти і збагачуватися. От так, давайте, ми будемо так нині робити з нині, з тим його чорним лісорубом. Ну, вони суд. Вони всі дають суди.
Суддя не виходить, бо слухає, що говорить яду і здорово. Ну, це добре, нехай слухає. Нехай слухає. Слухає. Камера точно є, слухає, не слухає. Ну, а ви навіщо допускаєте, щоб не пробували? Ну, якщо вони вриваються, це вже кримінальна відповідальність. Це викликає після оперативну групу і хочете... Напоминаю, дорогі друзі, я ще три дні не можу нічого коментувати. Благодаря драки, які були, чому-то Фейсбук посчитав, що я забороняю негативні зводи. Зайняти порушення за автомобіль. Отак, ніхто не може справу порушити приватну власність. Без заводи або... А чи мене відео? Ні, вони не але в мене передані можете в тебе 400, а в мене 60, ну є відсоток. І вони дивляться в Фейсбук, дивляться, ага, ну нехай мене друкують, щоб він який пішов, а Антон треба продукувати. А скільки в тебе зараз підписників онлайн? В онлайн. 120? Ну так, 140. О, віж, я бачу. Короче, на трьох ми зобразили на 600 чоловік. Господи, какой дурдом Сергей Бережицын даже сделал. Они мы зараз покажем на улице. Тысяча людей собралось. Тысяча людей? Да, все очевидно. Тысяча людей в поддержку Бурыли и Авдика приехали. Ничего себе. Сейчас мы это покажем. Мы выйдем с эфиром после суда и покажем, сколько нас людей поддержало. Это, кстати, по поводу ваших вот этих разговоров о том, что вас поддерживает вся страна. Да, Петро? Ну да. Зараз выйдем, покажем. Окей, я человек объективный. Я покажу, какая страна, сколько поддерживает. Я помню, сколько должно было людей приехать. Сколько написало мне в комментариях, что 100% будут под судом. До речі, не можу відкрити секрет. Оці на відзив клопотання, клопотання на заперечення їхньої експертизи, писали, допомагали. Судді київські, яким реально надоїла ця система, які реально просто бачать, що ми не справляємося. А тобі допомагали судді київські? Так. Судді київські, вам привіт. І зараз вони дивляться цей суд. І вони знають, що цей суд не має права взяти до уваги дане заперечення. Навіть адвокат, згідно заперечення, нічого не дав. Він тільки дав заперечення на моє клопотання про експертизу. А про заперечення на відзив він не дав. Ви розумієте, наскільки серйозно. Знаєш, я вже зараз сижу і думаю, от ліс, бурштин і все остальне. А от тільки сьогодні я обіднився в тому, що у нас дирка во все. Починає з границі, з забору, Україна, де написано. Знаєте, що саме поразительне? Я думаю, що всі, хто їздив з Шекіні в Україну, заїжджають, ви прекрасно знаєте, зараз на польську територію заїхали, там дорога ідеальна. Вот вы проезжаете, все. Потом начинается что? Вы проезжаете будочки, сначала таможню, потом паспортный контроль. И потом идет кусочек такой нейтральной территории, дальше знак Украина. И вы заезжаете к рентгену, который сканирует автомобиль. Так вот, подъезд к рентгену, чтобы вы понимали, вот в таких ямах. Вот реально вот такие вот ямы. Сегодня, когда мы ехали на микроавтобусе, мы падали практически по бамперу в эту яму, потому что лужи были. И когда мы заехали уже на территорию Украины, я увидел вот этого чмошника, по-другому не могу его назвать, таможенника, который руки в боки стоял, вливался и, знаете, пузо вытащил. Вот, чтобы вы понимали, какая стойка у него была, вот руки в кармане, пузо вот так вот, знаете, такое. И вот так вот сплевывал. Я как раз подъезжаю. У меня сразу взгляд, знаете, как у человека, который приехал в Украину, что я вижу. Я вижу морального урода, который встречает иностранца, не меня, ладно, окей, я иностранца, он встречает. И он показывает собственным видом, что Украина это попандовала. По-другому никак. Украина это дырка. Украина это ничто. В Украине работают просто селяне,
рабы, которые вот в Польшу едут, и вот, вот такие же стоят на границе. Когда я сегодня разговаривал с людьми, которые живут возле границы, то он говорит: Антон, а что ты хочешь? Говорит, никто не хочет идти работать. Потому что высшая чина зарабатывает бабки очень большие, а маленьким достается все проблемы по 50 гривен с паспорта, да, вот я падает туда, вот эти 50 рублей, в кошелочку. И тут я реально задумался. Вот я реально задумался, что у нас даже визитная карточка не работает. Знаете, в этом плане мне нравится Борисполь и те же Жуляны, там визитная карточка работает. Там идеально чисто, там нет ям. Тебя, ты когда чемодан тащишь, колеса не отрываются. То есть, ну хоть как-то, хоть где-то, ты понимаешь, что ты приехал в Европу. Прилетел, точнее, в Европу. Но вот когда ты приезжаешь с Европы, якобы в Европу, ты все это видишь. Что самое поразительное, после проезда пункта пропуска в Шегине, после БРСМ, дорога начинается идеально. Вопрос, вам что, впадло сделать кусочек 10-метровый, чтобы иностранцы не падали на своих машинах туда? Тут иностранцы, которые выходят, поляки, немцы, австрияки, которые были со мной стояли, чтобы они ужасались от того, что как говорит таможенник с украинцем. Когда я начал ругаться, когда я уже показывал статьи Конституции Украины, когда я показывал постанову о том, что меня не имеет права проектно обсервации, всякие дивни вот эти все, у меня не слышно. Мовлені осіб, які зафіксовані на відео, яке міститься на дисках долучених до матеріалів справи,
вимагає інформацію позитивного або негативного характеру щодо позовичів. Чи є висловлення осіб, які зафіксовані на відео, які містяться на дисках вилучені до конкретної справи, фактичним підтвердженням або цінничним засудженням. Якщо висловлення осіб, які зафіксовані на відео, які містяться на дисках вилучені до матеріалів справи, містяться цінничним засудженням, то чи є вони висловлені брутальні, принизливі чи непристойні сторони. Проведення експертизи просить доручити експертам ТЗО, Київська експертно-судова установа. 25.07.2021 року на адресу суду надійшло заперечення за вихідним номером 811 від відповідача Василитина на клопотання представника позовичі адвоката Джоб, в якому зазначено наступне. Інструктор про призначення та проведення судових експертиз та експертних досліджень зазначено, що генетична експертиза є видом криміналістичної експертизи у реєстрі в розділі «Почин призначення генетичної експертизи» під розділом «Генетичне дослідження персональне мовлення» під номером 1207 є пункт неідентифікаційні дослідження у судовій генетичній експертизі та самого мовлення. Саме цю методику використовують для проведення судової генетичної експертизи друкованих матеріалів змін у справах про захист честі гідності, любої репутації та спростування достовірної інформації. Зазначена методика відноситься до криміналістичної експертизи і не може застосовуватися при розв'язанні цивільно-правових спорів у справах про захист честі гідності, любої репутації та спростування достовірної інформації. Також така була затверджена ще до ратифікації України Європейської конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, а тому не враховує правові позиції та принципи викладені в рішеннях Європейського суду з прав людини стосовно статті 10 конвенції, які згідно з статтею 17 закону України про виконання рішень і застосування практики Європейського суду з прав людини визнається джерелом права в Україні. Крім цього, відповідачем зазначено, що ні для кого не зрозуміло, яка саме інформація надана в позитивних скріншотах є недостовірною та підлягає спростуванню, оскільки на початку позовної заяви самі позовичі описують події та приміститься в публікації відповідачів, а згодом просять спростувати відповідачів цю інформацію. Жодної конкретної позови немає, а не наведено жодної об'єктивної підстави, які пішлося про необхідність призначення експертизи, оскільки предмет позову та необхідність вказаної експертизи є абсолютно різним. 25.08.2021 року на адресу суду західним КП 828 надійшло заперечення відповідних клопотання представника позовичі адвоката Джоб, в якому статті не погоджується з аналогічних підстав наведених заперечень, поданих до суду відповідачі Василь. Представник позовичі Павлу Сизанського, Перека, Перека, Бобер, Сетляк та Вітів, адвокат Джоб у підготовчому засіданні вимоги клопотання підтримав в повному обсязі та просив таке задовольнити. Відповідач Василь підготовче засідання не з'явився, але 5.08.2021 року західним РП 827 подав до суду клопотання про слухання справи без його участі. Окрім цього, просить суд його відзиві 29.07.2021 року зупинити повну обсяг. Відповідачі Явдик та Гуров у підготовчому засіданні висловили свої заперечення стосовно зазначеного вище клопотання та просили відмовити з двомого такого. Суд, заслухавши думку учасників, висвітливши подані документи та матеріали всебічно повно заславши практичні обставини, на яких групується клопотання, об'єктивно оцінивши докази, які мають юридичне значення для розгляду клопотання, проходить до наступного. Згідно частини 1 і 2 статті 12 ЦПК України, цивільне судочинство здійснюється на засадах змагальності сторін. Учасники справи мають рівні права щодо здійснення всіх процесуальних прав та обов'язків, передбачених законом. Відповідно до частини 1 і 3 статті 13 ЦПК України, суд розглядає справи не інакше, як за зверненням особи, поданої відповідно до цього кодексу, в межах заявлених вимог, і на підставі доказів, поданих учасниками справи або витребуваних судом, передбачених цим кодексом випадку. Згідно статті 76 ЦПК України, доказані будь-які дані, на підставі яких суд встановлює наявність або відсутність обставин фактів, що обґрунтовують вимоги зі заперечення учасників справи та інших обставин, які мають значення для вирішення справи. Ці дані встановлюються такими засобами: письмово-речовими електронними доказами, висновками експертів, показаннями свідків. Відповідно до частини 1 статті 103 ЦПК України, суд призначає експертизу справи за сукупністю таких умов. Для з'ясування обставин, що має значення для справи, необхідні знання у сфері інших ніж право, без яких встановити відповідні обставини неможливо стороною не надані відповідні висновки експертів із тих самих питань, або висновки експертів викликають сумнів щодо їх правильності. Згідно статті 4 ЦПК України, про призначення експертизи суд постановляє ухвалу, який зазначає підстави проведення експертизи, питання, з яких експерт має надати суду висновку, дослідження та інші дані, які мають значення для проведення експертизи. Якщо суд доручає проведення експертизи кільком експертам чи експертним установам, суд ухвалює, зазначає відповідно експерта або експертну установу. Ухвала про призначення експертизи направляється особам, яким доручено проведення експертизи та учасникам справи. Об'єкти на матеріали, що підлягають дослідженню, направляються особи, які доручено проведення експертизи. Питання, з яких має бути проведена експертиза, що призначається судом, визначається судом. Учасники справи мають право запропонувати суду питання, роз'яснення яких, на їхню думку, потребує вимогу висновку експерта. У разі відхилення або зміни питань, запропонованих учасниками справи, суд зобов'язаний мотивувати такі відхилення або зміну. Питання, які ставляться експерту, його висновок щодо них не можуть виходити за межі спеціальних знань експерта.
Призначений судом експертний відправник повинен повідомити до суду суд про неможливість проведення оцінки експертизи через відсутність до необхідних знань або без залучення інших експертів. Згідно частини 1 і 3 статті 102 ЗПК України, передбачено, що в основному експерти – це докладний опис проведених експертних досліджень, зроблені у результаті них висновків та обґрунтовані відповіді на питання, поставлені експертами, складені у порядку визначеному законодавцю. Предметом висновку експерта може бути дослідження, обставини, які входять до предмету доказування та встановлення, яких потребує наявних у експерта спеціальних знань. Предметом висновку експерта не може бути питання права. Висновок експерта може бути підготовлено на замовлення учасника справи або на підставі ухвали суду про призначення експертизи. Відповідно до пункту 6 постанови Пленуму Верховного суду України від 18.12.2009 року номер 14 про судове рішення в цивільній справі, враховуючи принцип безсторонності судового розгляду, стаття 79 ЦПК України, рішення може бути обґрунтовано лише доказами обнародованими визначеному законом порядку та засудженням в судовому засіданні. Відповідно до статті 1 Закону України про судову практику, судову експертизу, це дослідження на основі спеціальних знань у галузі науки, техніки, мистецтва, ремесла тощо. Як являючи в процесі з метою надання висновку з питань, що є або будуть предметом судового розгляду? Із сукупності наведених норм матеріального процесуального права відповідності до другої постанови Пленуму Верховного суду України номер 8 від 30.05.97 року про судову практику, експертизу кримінальних і цивільних справ вбачається, що неприпустимо призначати експертизу у випадках, коли з'ясування певних обставин не потребує спеціальних знань, а також порушення перед експертом правових питань, вирішення яких віднесено законом до компетенції суду, зокрема про відповідність окремих нормативних актів, вимогам закону про правову оцінку, дійсною тощо. Визначення питань, які ставляться перед експертом, повинно здійснювати з урахуванням науково-методичних рекомендацій з питань підготовки та призначення судових експертиз та експертних досліджень. Атестованих експертних методик, у яких зазначаються питання, на вирішення яких спрямовані ці методики та реєстри, які ведеться Міністерством юстиції України. Питання мають бути сформульовані чітко, ясно і таким чином, щоб вони виключали неоднозначні їх розуміння, тлумачення відповідали тим об'єктам і матеріалам, які направляються на експертизу. Непропустимі є порушення перед експертом питань, вирішення яких не спрямовано на встановлення даних, що входять до предмету доказування справи. Внутрішня справа вбачається, що предметом спору є захист чесні гідності та ділової репутації в зв'язку з поширенням відповідачів у соціальній мережі Facebook інформації про те, що працівники ДП «Галсиліг» жорстоко побули Василитина, прив'язали тросом до лісового звора і хотіли протягнути, погрожуючи смертю, викрали мобільний телефон та 5 тисяч гривень, які знаходились у чехлі телефону. Вказана інформація розійшлась по безліч інтернет-ресурсів, які висвітлювали та реалізували, зокрема розповідь Василитина та Явлика, яка знімалася згорою та була викладена на його сторінці Антона Гура в мережі Facebook 17.01.2021 року. Під час відеозапису Василитин неодноразово називає сезанською зоною директора Алсилі з Павлова Бандою, яка нападає на житлові будинки, погрожує людям зброю та розправу. 26.01.2021 року на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook Явлик опублікував текст внутрішнього розслідування і дивиденда, в якому було описано вказані вищі події зі слів Василитина і зазначені прізвищ працівників ДП «Галсиліг», які з його слів його катували. Згодом я неодноразово опублікував у своїй сторінці зазначені вищі соціальні мережі, що працівники ДП «Галсиліг» є чорними прислужниками, які незаконно проводять працівників. Генетична експертиза мовлення повіряється на швидкість. Генетична експертиза писального мовлення і генетична експертиза усного мовлення. Експертиза тексту справа про захист гідності ділової репутації встановлює, чи містить текст негативну інформацію про особу, в якій формі подана інформація, чи є підстава вважати, що судження виражено в питанні приниження або непристойній формі. Об'єктом дослідження генетичної експертизи усного мовлення є продукт мовленої явності людини, відображений у усній формі і зафіксований у фонограмі. У межах генетичної експертизи усного мовлення проводяться ідентифікаційні та діагностичні дослідження усного мовлення особи та систематичні дослідження усного мовлення. Зрухання вищим викладеного предмету заявленого по справі позовних вимог, відзву та посилання їх обґрунтування, дослідивши матеріали справи з метою об'єктивного з'ясування усіх обставин справи, суд приходить до висновку, що з'ясування обставин, які мають значення для справи, необхідні знання у сфері іншій, ніж право, а відтак вважає за необхідне призначити в даній справі лінгвістичну експертизу з метою надання висновку щодо змісту висловів та наслідків їх поширення для позовичів, які є предметом позову справи. Згідно з частини 1 статті 107 ЗПК України, матеріали необхідні для проведення експертизи експерту надають суд, якщо експертиза призначена судом або учасник справи, якщо експертиза проводиться за його замовленням,
При призначенні експертизи суд з урахуванням думки учасників справи визначає, які саме матеріали необхідні для проведення експертизи. Суд може також заслухати призначення судом експерта з цього питання. Копії матеріалів, що надаються експерту, можуть залишатися матеріали справи. Порядок призначення судової експертизи науково-дослідних судово-експертних установ Міністерства юстиції України, обов'язки, права, акти, відповідальність судового експерта, організації та оформлення їх результатів визначається законом України про судову експертизу, Цивільним процесуальним кодексом України, інструкцією про визначення проведення судової експертизи та науково-методичними рекомендаціями з питань підготовки та призначення судової експертизи та іншими нормативно-правовими актами з питань судової експертизи. Відповідно до пункту 5, частини 1, статті 252 ЦПК України, суд може за заяву учасника справи, а також власної ініціативи зупинити провадження у справі в разі призначення судової експертизи. Згідно пункту 9, 253 ЦПК України, провадження у справі зупиняється на час проведення експертизи. Приймаючи до уваги, що проведення необхідних досліджень та виготовлення висновку експерта поряд завдання тривалий час, суд вважає за необхідне зупинити провадження у справі на час проведення експертизи. Згідно статті 109 ЦПК України, в разі відхилення учасника справи і подання експерта необхідних матеріалів, документів або іншої участі в експертизі. Якщо без цього провести експертизу, можливо, суд, в залежності від того, хто із цих осіб ухиляється таке, а також яке для них це експертиза має значення, може визнати факт, для з'ясування якого експерта експертиза була призначена або відмовити в його визнанні. Керуючись статтями 12, 13, 102, 103, 104, 203, 209, 353 ЦПК України, закон України про судову експертизу суд ухвалив по питанню представника позовувача Павла Сазанського Перека. Перед КБ Осипляк К.А. Вітів, адвоката Джопа, призначення судової лінгвістичної експертизи задовольнення. Призначити по справі номер 453/582/2/1 провадження номер 2453/316/21 за порозумом Павла Віталія Вікторовича Сазанського Руслана Мироновича, Перека Василя Миколаївича, Перека Богдана Богдановича. Осипляк Петра Андрійовича, Вітєва Василя Васильовича, Василитина Василя Васильовича, Явника Володимира Івановича, Гура Антона Сергійовича, по захисті честі гідності ділової репутації та стягнення моральної шкоди судовою лінгвістичною семантико-текстуальною експертизу усного приписаного умовлення на вирішення якої поставити наступні питання. Чи міститься текст і письмове повідомлення відповідачі в соціальній мережі Facebook, фотокопії текстів, які долучені до матеріалів справи позовної заяви, інформація позитивного чи негативного характеру щодо позовуючи. Чи міститься текст і письмове повідомлення відповідачі в соціальній мережі Facebook, фотокопії текстів, які долучені до матеріалів позовної заяви, висловлення образливого характеру щодо позовуючи. Чи є висловлення, які міститься письмове повідомлення відповідачі в соціальній мережі Facebook, фотокопії текстів, які долучені до матеріалів позовної заяви, фактичне твердження або оціночне судження, якщо в тексті міститься оціночне судження, то чи є вони висловлені про дані призначені в просторій формі. Чи містяться умовлені осіб, які зафіксовані на відео, які містяться на дисках долучених до матеріалів справи, інформація позитивного або негативного характеру щодо позовуючи. Чи є висловлення осіб, які зафіксовані на відео, які містяться на дисках долучених до матеріалів справи, фактичне твердження або оціночне судження. Якщо висловлення осіб, які зафіксовані на відео, які містяться на дисках долучених до матеріалів справи, містяться оціночне судження, то чи є вони висловлені про дані знизові чи непростої формі. Для проведення експертизи не здати експерти матеріали цивільної справи на номер 453/582/21 в одному томі. Проведення експертизи буде розслідувати експерти ТЗОВ Київська незалежна судова експертна установа місце знаходження місто Київ, вулиця Січовицької 7, будинок 21. Попередити експертів про кримінальні відповідальність задачі завідомо неправдивого висновку та за відмови без поважних причин за виконання покладених обов'язків за статтею 384, 385 Кримінального кодексу України та зобов'язати провести експертизу строк встановлений пунктом 1.3 наказу Міністерства юстиції України про затвердження інструкції про призначення та проведення судової експертизи науково-методичних рекомендацій питань підготовки та призначення судової експертизи. Оплату за проведення експертизи солідарно покласти на позовуючі Павла Сазанського, Перека, Перека, Осипляк та Вітів та роз'яснити сторону положення статті 109 ЦПК України про наслідки непохилення від участі в експертизі. Провадження у справі зупинити на час проведення експертизи. Ухвала суду набирає законної сили після закінченого строку подання апеляційної скарги всіма учасниками справи, якщо апеляційну скаргу не було подано. В разі подання апеляційної скарги ухвала, якщо її не скасовано, набирає законної сили після повернення апеляційної скарги відмови від вдачі чи закриття апеляційного провадження або прийняття постанови суду апеляційної інстанції за наслідками апеляційного провадження. Апеляційна скарга на ухвалу суду подається протягом 15 днів з дня проголошення. Учасник справи, якому ухвала суду не було вручено в день проголошення, має право на поновлення пропущеного строку на апеляційне оскарження, якщо апеляційна скарга подана протягом 15 днів з дня вручення йому відповідної ухвали суду. Апеляційна скарга на ухвалу суду подається безпосередньо до Львівського апеляційного суду до дня початку встановлення єдиної судової інформаційної телекомунікаційної системи. Апеляційна скарга подається учасниками справи через Львівський районний суд Львівської області. Суддя підпис. Поясни, Петро, а ну поясни, що я не дуже вірю. Ну, знаю,
Ну, зараз уважні вони зупинили в зв'язку з тим, що вони будуть призначені за цей експертизу. У мене є 15 днів для того, щоб... Тобто ти можеш... Це ти білець. Ага, суто на експертизу. Ну, ви ж бачили, я спеціально сидів. А клопотання? Спостерігав за секретарем, за суддюю, за адвокатом спостерігав. Ну, це все вже було продумано завчасно, тому що... Добре, нехай експертизу проводять. Чому нас не заступили суд? Апеляційну скаргу потрібно. На Вищу раду правосуддя потрібно, тому що тут є дуже багато порушень, дуже багато розбіжностей. Тому здаватися не потрібно, це тільки початок боротьби і натхнення нам, щоб ми боролися, щоб ми висвітлювали ще більше. До побачення. Це коло розбиратися, так? Звичайно. Теперь объясняем в статуте себя понимали. Судья не взял за основу то, что клопотание... Это криминал. Это же криминальный случай. Я пришел в горячую комнату, уже было все готово. Все готовы были заявы, то есть это все выдержали время для того, чтобы прочитать. То есть экспертизу все-таки будут проводить, несмотря на нарушение, на принятие заявы с нарушением. То есть это судья не принял внимания, поэтому Вовой, мной, Петров будет написано... Вовой будет написано клопотание, апелляционная скарга. Я запрошу на судью, да. На присягу, а на посвящение, на написано полностью на мантии, заяву в обычную раду правосудия. Кто призначал его, який указ был. Ми зараз піднімемо. Він не хотів взагалі нас заслухати. Ну, от, він сказав, тобто він своє робить. Вони зробили дуже багато помилок. Поки що я не хочу їх озвучити, тому що я переконаний, що вони дивилися. Але є помилки, і ми це уловили. Судді? Звичайно. Ну все, значить, тоді ці помилки ми так, рішенько входять на старту 90-го кістян з поліції. Це ми знаємо. Ну що, йдемо? Все, подожди, ухвалу треба забрати, розписатися і все. Чому, добре, ви дали на експертизу, чому далі не розглядалася тоді справа? Давайте допитаємо, то, що все, що ми хотіли далі обговорити. Я вже сказав, призупинена справа, поки не буде експертизи. Зараз буде експертиза. Зараз Павлу можна буде внести гроші в експертизу. Ну, звісно. Обов'язково. А як тільки експертиза почне працювати, ми прийдемо теж в експертизу київську. Давай. Посмотримо, що там. Мені дуже потрібно звернутися, хто знає, де саме ці комплекси їхні. Тому що потрібно податково написати заяву. Давайте так зробимо. Всі, хто знає, де ці комплекси, ви напишете адрес. І все майно, яке є. Все ж є. Ми подаємо запити інформаційні. Просто закидаємо їх запитами. Ми пишемо заяви в налогову, фіскальної служби, в ДБР, в провірки, для того, щоб сюди приїхали реально без Києва. І зробили свою роботу. Будемо це все показувати. Ну і, звісно, суддя у нас також буде в темі, тому що... Судья, то, что лично я увидел, как не юрист, он должен был рассмотреть за клопотание по поводу того, что нарушение позывной заявки, нарушение в том, что юридическое и физическое, то есть все эти нарушения, они должны были сейчас уже взяты за основу и развернуты, повернуты обратно по завышению, чтобы не справились свои ошибки. Но почему-то это не делается. И открыто показывается о том, что, пацаны, Украина работает именно так. Ну, вони влітають гроші на експертизу, вони влітають гроші на судді, вони влітають у гроші. Так, подожди, вони гроші влітять по налогу, по ДБР, по всьому, вони влітають дуже багато. Зараз вже працюють над тим, щоб ця фірма є банкрутством, і вони взагалі не мають права взагалі працювати, не мали від дня, коли вже одна копійка є заборгованості. А там вже 5,5. Вони не мають права сьогодні судитися. Представляєте, 5,5 мільйонів гривень заборгованості почав Селєсу, тобто довів його Павла до такого, і йому далі роботи, підписують договори. Зарплати немає бахрують. Скрізь. І ще й суди подає. Ще й суди подає. Так, як можна в Україні бути банкротом і роботи в підприємстві? Підприємство банкрутує, а його фірми, його маєтки, його автомобілі ростуть, ростуть і ростуть. Це всі мають розуміти. Це Україна. Це в нас. Ти в кінці Секретаря. Секретаря повинен зійти. Вона пішла в канцелярію. Ні, вона пішла, по-моєму, туди.
Ми йдемо на вулицю. Так, все одно вулицю. Йдемо на вулицю. Так що ти розпишешся в групу, так? Так, йдемо. Так, ну що, друзі, буду завершувати ефір. Зараз поки що в ефірі є Антон і Петро, заходьте до них, будете бачити. Я зараз хочу забрати рішення суду. Суд вирішив задовольнити клопотання позивачів Славського Галсіліс про те, щоб зробити лінгвістичну експертизу. Тобто, а моє клопотання, наші клопотання, що експертиза незаконна і заяву про відзив, він прийняв, але ну, не задовольнив. Так що суд продовжується, буде гаряче, не все так просто, бо тому що ви знаєте, що сьогодні той, хто має гроші, той має, в того закони не писані, і в того ніби все сьогодні в нашій державі грає. Тобто суди сьогодні, поліція, прокуратура, сьогодні поки що є в системі. Ну нічого, ми продовжуємо, для нас це цікаво, ми навчаємося. Бо якщо б не було так все легко, все би було легко, не було б і нам. А так дуже добре, ми продовжуємо, будемо вам показувати, які сьогодні суди, будемо показувати, чому, що і до чого. Завдяки вам ми це висвітлюємо, ви нам допомагаєте в різний спосіб. І тому все, що не стається, то все на краще. Ми живемо, нам надають сили, ви надаєте сили, Бог з нами. Так що, друзі, приєднуйте, зараз включайте Петра Сологуба, Антона Гуру, вони в прямому ефірі. А я йду брати рішення суду, ухвалу рішення суду про експертизу. Так що поки не буде експертизи, доти не буде. Тобто все закривається, чекаємо експертизи. Так що, друзі, до зустрічі. Всього, що буде цікавого сьогодні, ми з Антоном і з Петром, можливо, десь дуже цікаво попадемо, як завжди. Так що будьте на зв'язку. Дякую. Слава Україні!